Як пан вірник оцінює ситуацію в Україні? Запитує вас Олеся. Протів. Взагалі, дуже гарно став Дроздов сказав. Йде відкат, русифікація, здача України її владою ворогам. Чи е, пан е, Лірник задоволений тим, що відбувається зараз в освіті, зокрема з російськомовними школами, може, ви в курсі в нас у двоє виник скандал? Запитує вас Вікторія Столярчук? Мені це не мені це не подобається. Я вважаю, що в Україні має бути чітка проукраїнська політика, не проросійська, не про малоросійська, не угодовська. Якщо це Школа, держав, начинають муніципальна. Це має бути українська мова. Це Україна в нас, українська мова, держава. Приватна школа дуже прошу, як у всьому світі. Ти хоч на Суахілі собі викладай, це твоє приватне справи, нічого про але батьки мають тоді платити за навчання. В даному випадку за кошти мене, як платника податків, я вважаю, що це крадіжка моїх коштів, навіть з такої фінансової точки зору. Є ще до вас запитання, як ви ставитеся до цієї паніки, яка відбувається навколо коронавірусу? І чи не вважаєте ви, що тим нас відволікають від важливих питань? Зокрема, те, що стосується, що Медведчук і ОПЗЖ були в Росії, запитує вас Галина Юркевич? Все просто ці, ці дві події чи процеси йдуть паралельно? Паніка вона не тільки в нас, паніка у всьому світі. Люди так влаштовані, вони бояться. Але ця паніка не має застилати нам очі, тому що ми переживемо всі ці хвороби, як люсто переживало. Ну, на жаль, з якимись втратами, але ми виживемо всі. Але оце, що вони там нам зараз наголосують, накрадуть, нам здалі з цим жити. Треба це бачити і розуміти, хто є нашим ворогом, хто є хто здає Україну під цей шум.